Так, ну що, всім привіт. Доїхав до села на деньок. Часу небагато, але чуть-чуть попрацюємо. Вчора ще була зима, сьогодні у нас 11 лютого. Але на вулиці все зараз розтає. Тепленько, значить, що будемо робити? Зараз клеми встановимо на стартер, на масу, на акумулятор, і потрібно замінити замок для заводки. Є замок новенький, зараз будемо цим займатися. Так, є тут клемки, зараз треба зняти кришку, щоб від маси до акумулятора відміряти довжину, і плюс замок замінити і підключити до стартера. Так само і на стартер зараз провод розріжемо, обіжмо на стартер клемку, на плюс клемку, значить. Ще може сюди кришечку виріжу. Займаюсь, коротше. Спробуємо його завести. Так, це буде вставочка. Значить, клеми на ЯБЗ. Є ось такий провод. Не знаю, скільки тут, 50 квадратів чи скільки. Такий дебелий, дебелий. Зараз зайду. Хлопці обіжмуть клеми на пресі і візьму на іншу сторону накінечники. Потім вже сам буду обжимати, бо не знаю довжину, яка мені потрібна. Але хочу, щоб клеми обжали на пресі. Так, йдемо дивимось, що буде. Так, 10 хвилин, 460 гривень. Такі от клемки пресом обжали. Одна, друга на кінцях. Кабель монолітний. Здивувався продавець клем. Чому монолітний? Ну, тому що на трактор, який був, підігнали, такий і ставлю кабель. Сильний, щоб воно працювало, якби він є безкоштовно. Не знаю довжини. Якою довжиною мені потрібно, щоб ще й на іншу сторону опресувати такі от клемнички. Я взяв їх з собою. Вже по факту відміряємо, скільки треба. Запресую сам, де якимсь оловом зальється, буде термоусадочку. Ну, думаю, зроблю все по красоті. Такі в нас виходять провода на клеми для ЮМЗ. Так, тут старий провід є. Зараз спробую його витягнути. Дивитись, так, це йде на масу. Це йде на масу, а це йде на плюс. Значить, це ми зараз викидуємо. І замість нього буду ставити новий. Займаємося. Так, ну що, трохи погралися. Акумулятор стоїть, сотка, всі клемки на місці. Масу прикрутили, провода нові, замочок новий. Значить, тут прикрутили,
на акумулятор. Ці провода також прикручені. Зараз їх тут треба буде попідмотувати. Будемо зараз пробувати. Пробний запуск. Та ні, а тим рычагом, да? Назад чи вперед? Там він включений, той газ. Масло включи. Це добре називати. Працює. Не робить? Клапан в цьому розпреділитель.